перша асоціація, коли ви чуєте слово ветеран? Це людина, яка віддала всього себе захисту держави. Якби у вас спитали три слова, якими можна описати Харків, якими були б ці слова? Честь, гідність, доблесть. Головна мотивація для вас нині? Докласти всіх зусиль своїх для обереження держави і України. Що нам робити з хабарниками в Україні? Саджати в тюрму. Незламність – це що? Ми, українці, які віддаємо всіх себе для того, щоб Україна процвітала, існувала і жила далі, і ми мали майбутнє, і діти наші мали майбутнє. Мій сьогоднішній герой – сильний і незламний. Такий самий незламний, як улюблений багатьма і змучений російською армією Харків. Він боровся за це місто, тоді, у лютому 22-го року. Мої вітання, це незламні з Оленою Чабак, і сьогодні в гостях незламний Дмитро Олійник. Дмитре, доброго дня, я рада доброго вас дня. Бачити. Добре. Давайте розкажемо про вас нашій аудиторії і почнемо розмову. Увага на екран. Добре. Дмитро Олійник – ветеран війни, оборонець Харкова. З дитинства професійно займався футболом і хотів бути тренером. Але повномасштабне вторгнення розтоптало його мрію. Дмитро став на захист Харкова від російської армії. У 14-му він також захищав місто разом з харків'янами від руської весни. Має досвід волонтерства. Неодноразово їздив у зону АТО, в гарячі тоді піски. Допомагав у навчанні цивільних добровольців основам володіння стрілецькою зброєю. Також тактики ведення ближнього бою малими групами і навичкам надання першої медичної допомоги. У Харкові під час знищення псковського десанту отримав важке поранення в стегно. Нога нині всихає. Мрія Дмитра, аби в Україні з'явився путівник для пораненого військового. Ми обов'язково поговоримо про цей путівник, що там має бути, як він має виглядати. Але для початку скажіть, як ви себе почуваєте і як ваша нога? Все добре. Лише турбує постійний біль і все. З усім вже змирився, адаптувався, лише важливо побороти біль, який вночі не дає нормально там засинати. Ну, в принципі, вести нормальний спосіб життя, спокійний. Даруйте, можливо, за мою неосвіченість, нога залишиться з вами назавжди, але свою функціональність, як таку, вона втратила? Ну, вона в колінному суглобі працює, а тут вже все мертве. Є лише невропатичний біль, який, типу, сам, ну, ногу ти не відчуваєш, але в районі стопи є пекучий постійний біль. Ну, особливо вночі, вона от якась так. Це фактично біонічний протез, і ви самі так його називаєте. Так. Ну, і лікарі так само підтверджують. Що потрібно робити для того, щоб підтримувати вашу ногу в нормальному фізичному стані, щоб вона не змінювалася в гіршу сторону? Ну, по-перше, це різні фізичні вправи. По-друге, це електростимуляцію треба робити током, пробувати, щоб той нерв, який залишився один, він, щоб його стимулювати і таким чином нога не всихалась. Ну, по мірі можливостей цим і займаюсь в певний період часу. Ці процедури тепер лишаться з вами на все життя? На все життя, так. Ну, або, як лікар казав, можна ампутувати стопу, але... Ну, це питання піднімалось на тему, як побороти біль, і була одна із пропозицій ампутації, але ніхто не давав гарантії, що він пройде. Тобто можна ногу відрізати, але гарантії немає, що біль пройде, то що є ще фантомний біль. От. Як ви ставились до таких пропозицій? Бо мені здається, що інколи деяким людям треба тримати язика за зубами, щоб таке пропонувати. Лікарі, вони специфічні люди, це чорний гумор, вони живуть ним, тому я спокійно ставлюся. Ну, в перший момент, коли мені так запропонували, це було непорозуміння, там якесь таке ставлення до лікаря негативне. Але потім, ну, почитавши багато історій, приклади там в Америці, як діють, я зрозумів, що є... Правда в його словах, і як один із варіантів можна спробувати. Ну, я не хочу. Я вас розумію. Дмитре, скажіть, будь ласка, ваша історія поранення, вона поодинока, чи такі приклади ще є, коли хлопці, отримавши поранення, в результаті мають біонічні протези з власних кінців? Є, їх багато таких прикладів, просто вони не висвітлені. Є... Зараз теж ветеран 130-го батальйону ТРО Києва, він отримав поранення теж в Харкові в руку,
і в нього рука не працююча, і він от просто її носить. І він їздив в США, там йому, я так зрозумів, повністю закрили нерв, перерізали, щоб вона не боліла, і в нього болю немає. Ну, у мене просто ситуація в чому, якщо тут під коліном перерізать нерв, то я навіть на ногу не зможу стати, то що вона вже, ну, типу, буде як овоч. А є необхідність, можливо, звернутися по допомогу до західних спеціалістів? Ну, я от хочу тут позитивно відгукнутися про наших лікарів, то що у них набита вже рука. Я був і в Німеччині, був в Литві, був у Фінляндії. І це насправді дуже довготривалий період часу займає, щоб там і лягти на операцію, тобі допомогли. І насправді у нас це набагато швидше, якісніше відбувається, тому що в Німеччині я чекав 18 днів, поки мені прооперують палець на нозі, щоб він, ну, вирівнять. А в інституті травматології і ортопедії це зробили на третій день після госпіталізації, і набагато краще відновлення було, тому що ти вдома. Ну, це таке. Я теж попався на цю легенду, що за кордоном набагато якісніше і краще. Воно, звісно, що там технології кращі, але там процес часу, ну, от, період часу, він дуже тривалий, і ти можеш, наприклад, втратити там якісь функції. А от Україна досить високо пригнула в цьому напрямку. Шана і хвала нашим медикам, їм вдалося дуже швидко вчитися в умовах війни, тому що цей потік поранених, на превеликий жаль, він безкінечний. І щоденно надходять нові і нові хлопці і дівчата, які втрачають кінцівки на фронті. І лікарі знають, як їм допомогти. Дякуємо кожному, хто це робить. Дмитре, я недаремно згадала про Харків і фактично порівняла вас з цим містом, тому що ви так само, як і Харків, незламний. Що ви можете сказати про Харків зараз? Готуючись до ефіру, я подивилася з останніх новин. Місто завжди під обстрілами, на превеликий жаль. Ворог зухвало знищує цивільну інфраструктуру. З останнього – це черговий приліт КАБів на багатоповерхівку. За кілька днів це інтерв'ю вийде в ефірі. До того часу може змінитися ситуація ще кардинально. Яким ви пам'ятаєте Харків до війни і яким є місто зараз? Ну, до повномасштабного вторгнення я Харків пам'ятаю як, ну, вибачте, такий за сленг, хватний. Ну, насправді там дуже багато людей, і це зараз ми можемо відслідковувати, дивлячись на дії там Служби безпеки України, тому що там багато було людей, які чекали Росію, чекали там умовні якісь фінансові блага. І незважаючи на те, що там і Харківщина була під окупацією, це нічого не сталося, вони нічого не отримали, і все ж таки вони, от, я їх називаю шлунками. От таким я пам'ятаю тоді, і, на жаль, зараз те саме, тому що ми бачимо, що йдуть обстріли міста і підстанцій, і різних важливих об'єктів критичної інфраструктури. А це не просто, що Росія знає, що там знаходиться. Це є люди, які живуть в місті і збирають інформацію, потім її передають, і тоді туди відбувається приліт. А в загальному Харків дійсно незламний, люди сильні. І в нас от є різні підрозділи, які сформовані в Харкові. Вони обороняють не лише Харків, а і всю лінію фронту. Сильні, мужні, незламний Харків і харків'яни. Має місто стояти до самісінької перемоги, його потрібно буде відбудовувати зовні. Наскільки це болісно споглядати, ті руїни, які залишає після себе російська армія? Важко сприймати, але я впевненістю можу сказати, що місто стоїть і його відбудують, і це великий виклик для місцевого самоврядування, для держави, але я вірю в краще і дай Бог, щоб це насправді сталося. Я з вами тут дуже солідарна. А давайте перенесемося в 14-й рік. Це ось так звана «руська весна», коли була перша спроба захопити місто морально, ідеологічно, але цього не вдалося зробити. Ви сказали про те, що в місті були прихильники так званого «руського міра», цієї «руської весни». Переважно це люди, які зростали, проживали в Харкові, чи це ті люди, яких Росія навмисно інтегрувала в наш соціум для того, щоб вони поширювали ось ці свої ідеї? Ну, це переважно були харків'яни, які піддалися пропаганді або
вони ще зростали в Радянському Союзі, і оце легенда, що в них типа соціальний пакет повної підтримки, що в них там якісь знижки. Ну, люди, які не стали за своє життя і не сформувалися як особистості, там не мали якогось власного бізнесу, вони просто очікували, що їм дадуть якусь подачку. І також великий наплив було привезено з Білграда, це в 2014 році. І от ми протистояли в той період саме от росіянам, приїжджав Моторола, той, що на Донбасі був. Ми от їм протистояли і таким чином витримали цю битву. Перемогли, і Харків стояв. І хочу все ж таки нагадати, що там підігравала тодішня влада. Тому що насправді, якби влада не підігравала, то таких би результатів не було. Я от перший навчальний заклад, який я закінчив, це було ПТУ. Тому що, щоб займатися футболом, я мав десь жити. А щоб десь жити, це от треба десь поступити. Я після 9 класу міг поступити в ПТУ і мати гуртожиток. Якщо б ви розуміли, 1 березня, коли нас виводили коридором позору, на тому коридорі позору були викладачі з цього ПТУ. От. Викладачі, які викладали мені там предмети різні. І от вони, і навіть заступниця була директора цього ПТУ. От такі от речі відбувалися. І це, ну, не ті росіяни, які приїхали, це люди, які жили, які виховували, от мене вчили чомусь. От таке відбувалось. Також відбувалося, що за свою проукраїнську позицію мене відраховували з Академії фізичної культури двічі. От. Ну, я її завершив, отримав ступінь бакалавра, але ж все-таки періоди були, які я ніде не висвітлював. І тому ми можемо от по цих в життєвих моментах розуміти насправді, яку пропаганду Росія вела, що навіть от викладачі в академії, в ПТУ просто працювали на них. Ви знаєте, ця історія, вона ламає ті стереотипи, які нав'язувала радянська влада, що якщо ти старший, ти розумніший, ти мудріший і ти маєш право навчати. Як показує життєвий досвід, абсолютно ні. Я проти ейджизму, але вік – це не гарантія того, що людина заслуговує на повагу, особливо в даному випадку. Цікаво, як склалося життя цих людей нині. І було б непогано, якби вони пройшли ось таким коридором ганьби, зважаючи на всі ті події і перипетії, в яких ми живемо зараз. А ми фактично є очевидцями формування нової історії України. І таким людям сором, великий сором. Повертаючись до 2014 року, Дмитре, чи усвідомлювали ви тоді, що це лише початок, а не кінець? Що далі події будуть розгортатися стрімкіше і наслідки будуть набагато фатальнішими? Звісно, ну і після боротьби за український Харків я відвідував різні позиції антитерористичної операції на Донбасі і вже відвідуючи безпосередні нульові позиції, на власні очі бачив, що відбувається. І тут треба віддати належне от державі, що підтягнули армію, економічно трошки вийшли вперед і таким чином змогли підготуватися до повномасштабного вторгнення. Є багато питань, що можна було б насправді за рік підготуватися, а не чекати, поки люди прості, там, хто працює на СТО, хтось десь в університеті, хтось в різних напрямках візьмуть зброю, підуть захищати. Це все було зрозуміло, що буде повномасштабний наступ. Просто всі думали, що це буде в напрямку тільки Донбасу. Ніхто не очікував, що це буде Білорусь, що це буде там зі сторони Криму, Херсон, Запоріжжя і так далі. Ми поступово підходимо до того переламного періоду в історії усіх українців лютого 22-го року, коли розпочалася повномасштабна війна і антитерористична операція. Це вже не була історія хлопців і дівчат, які були на сході країни. Це вже історія всієї держави. Повертаючись подумки туди, у лютий 22-го року, ви не мали військового досвіду, але ви мали вперте бажання стати на захист міста. Я завжди питаю в своїх героїв, що спонукало, які ідеї, які мотиви керували вами? Ну, по-перше, я хотів, щоб українська нація існувала і продовжувала жити далі. Розуміючи, що нас чекає в подальшому, я для себе прийняв ще в 21-му році, що не будь-які ситуації, чи то ракетні обстріли, чи то якісь зіткнення ближні,
я там побратими мої будемо брати участь в обороні як Харкова, так і всієї України. Так і сталося 24-го. А що було тоді найскладніше? Найскладніше це зустрічати спротив місцевої влади, обласної влади, коли я в 21-му році делегували в радники голови обласної державної адміністрації ветеранські організації Харкова. І я почав займатися підготовкою оборони міста і підготовкою населення. Ми проводили навчання, там тактична медицина, робота малих груп. Таким чином ми підготували певну кількість людей, які от і доклали свої сили, аби утримати місто. І в той же момент було багато саботування з обласної адміністрації. І лише завдяки от виходу на Нацгвардію, на Миколу Івановича Балана, здається, от він там допомагав, виділяли нам полігони, виділяли навчальні центри, куди люди могли приїхати фізично, і там вже володіти вже певним напрямком там, медициною або штурмовими якимись діями. Це була гра в довгу, яка була прописана ще в 2006 році Путіним. Я сказав, що я втікаю, бо я боюсь. Насправді не так. Треба розуміти, як військовослужбовці після повернення з передової будуть жити. Ветеранів можуть використовувати різні люди. Я хочу нагадати, що вже десь у грудні 21-го року в повітрі над суспільством висіла думка про те, що в країні може бути повномасштабна війна. Не всі були до цього готові, не всі були готові слухати це, але значна частина суспільства, так само, як ви і ваші побратими, вона готувалася заздалегідь. Як на мене, але це моє таке суб'єктивне твердження, це тоді і загартувало нас, і допомогло стримати ворога, аби він не просунувся далі. Як ви вважаєте, що стримало тоді наступ російської армії далі? Тому що росіяни ж мріяли там за 3 дні, за тиждень захопити територію України. Ну, от мені подобається, як називається ваша передача, ну, програма ця «Незламність». От незламність людей, тому що я насправді не очікував, що буде такий наплив людей, що тисячі людей прийдуть, скажуть, дайте нам зброю, ми будемо оборонятися. І росіяни цього не розуміли, що таке може бути. Бо, як ми тоді бачили, коли була розбита велика колона на в'їзді в Харків, вони їхала перша група – це війська регулярні, і також були поліція, яка щитами їхала для розгону мирних акцій. Тобто вони не усвідомлювали, що їх тут зустрінуть не з хлібом, а з автоматами і будуть знищувати. Так це і сталося. Харківська область – це прикордоння, так? Це область, яка межує з Росією. З вашого досвіду, що пов'язувало нас з росіянами, що було спільного до моменту повномасштабного вторгнення і що було кардинально різне? Історична помилка в тому, що ми братський народ, тому що багато харків'ян, багато росіян їздили, то харків'яни в Білгород, з Росії в Харків, вони там їздили на різні процедури для себе. І оце помилкове розуміння в тому, що типу, ми брати, це от якраз і зіграло таку негативну історію в нашому житті. Тому що всі думали, що от росіяни – це наші брати, ми можемо на них покластися, там дешевий газ, там ще якась підтримка. Насправді це була гра в довгу, яка була прописана ще в 2006 році Путіним. І вони потихеньку намагалися забрати Україну в своє лоно. Так само, як Білорусь забрали. У них просто є ставленик, от Лукашенко, який виконує все, що вони скажуть. Надо там пройти зі сторони Білорусі, вони пройдуть. От. Нам свою історію робити, дійсно, ми абсолютно різні. І зараз ми це доводимо кров'ю, власними життями, втратами. І дуже хочеться, щоб все це було не дарма. І ви за це боретесь, і ваші побратими за це так само воюють, віддають життя. І повертаючись з фронту, будучи ветеранами, так само боряться. Інколи боряться з системою. Я хочу зацитувати вас. Це одна з ваших цитат. «Прийдуть після війни військові і наведуть лад». Це те, на що сподівається суспільство і думає, що військові, витративши час, втративши здоров'я, сили, роки там, вони мають ще прийти сюди і ще щось тут робити. Але це хибна думка. Ну,
я розподіляю її десь наполовину, а в загальному вона хибна, тому що ми можемо чекати роками військових, які прийдуть. Ну, вони не прийдуть. У мене із моїх побратимів загинуло більша частина, кого я знав. І ніхто не прийде і не буде наводити порядок, тому що в них будуть свої проблеми, як фінансові, як зі здоров'ям проблеми, як з психічним станом. Тому треба реагувати на будь-який прояв неповаги, як до ветеранів, як до держави, як до взагалі до майбутнього, як має розвиватись країна. Тому що насправді дуже багато шкідників внутрішніх, які просто знищують країну зсередини. Ми записуємо цю програму після подій, які напередодні сколихнули наше суспільство. Ми буквально за лаштунками про це говорили. Це про той кричущий випадок, який стався на Хмельниччині. Мова йде про голову Хмельницької медико-соціальної експертизи, даруйте, я занотувала суму, яку знайшли в неї в готівці, в неї та в її сина. Майже 6 мільйонів доларів у різних валютах, тільки готівкою. І все це бачить суспільство. І повний дисонанс і нерозуміння, як таке може бути, коли хтось вмирає, а хтось на цих смертях заробляє такі шалені статки. Я вважаю, що слідство має досить швидко завершитись, і вона має отримати термін ув'язнення із конфіскацією майна. Як вона, як її чоловік, як її син, голова пенсійного фонду чи керівник якогось там відділу. Добре, що ця історія має такий суспільний резонанс. Це говорить про те, що суспільство буде стежити, і дуже б хотілося б, щоб справедливе рішення чекало на всю цю родину, тому що несправедливо займатися таким в умовах війни. У 25-му році має відбутися реформування МСЕК, треба читати законопроект і вивчати, як воно буде відбуватися. Насправді їх треба всіх звільняти і набирати вже через конкурс і дивитися, вивчати біографію цих людей, тому що там не фахові лікарі. От в мене були заключення 4 інститутів, і сидить жінка, яка працювала, ну не буду брехати, просто вона не фаховий там нейрохірург, не травматолог, а вона свою думку ставить вище, ніж люди, професори, які працюють по 30-40 років в своєму напрямку. От. Тому я вважаю, що їх треба всіх знімати і проводити конкурсний набір для того, щоб унеможливити от таке ставлення до людей. Справедливість, вона має обов'язково бути доведена до... Виборюватися. Так, і те, про що ми з вами говорили, що це навіть не справедливість, це нормальний порядок дій в країні, де триває війна. Дмитре, я хочу ще зачепити одну болючу тему, якщо ви не заперечуєте. Ви сказали про те, що війна забрала у вас ваших побратимів, але так само під час цієї війни ви втратили найдорожчу людину – маму. Чи можемо ще про це кілька слів? Так. Як звали вашу маму? Лариса. Лариса Анатоліївна. Світла пам'ять вашій мамі. Вона застала початок війни. Так. Але... Вона застала, вона перед початком, так, це вона в дитинстві. Але їй забракло сил? Вона, не знаю, я повідомив, що я виїхав в Данію, бо певний період часу, там півроку я працював в Данії. У 2018 році. Я сказав, що я втікаю, бо я боюсь. І в нас почалась війна. Я це сказав дідусеві, сказав мамі. Вони думали, але що... насправді не так. Насправді не так. І вони думали, що я виїхав. 27 лютого я отримав поранення. І потім... Ну, це перше в мене їх два. Ще 11 березня в мене хвилею відкинули. Тоді вже критичний момент був. І я лежав уже місяць в шпиталі, і вони не знали, я їм по телефону казав, що я от працюю, все добре. І їй розповіли сусіди, які побачили у Фейсбуці, і сказали, що твій син, а дідуш, твій онук, він знаходиться в шпиталі після поранення. Вона мені позвонила, я кажу, так, я в шпиталі, все добре, типу, не критично, скоро буду. Ну і через 5 днів вона померла. Ну, єдине, що мені шкода, що я не встиг сказати, що все-таки її син захищає країну. Я впевнена, що вона пишається вами. Даруйте, серце не витримало? Так, так, так. Вона була в лікарні, стан був стабільний, але вранці зайшли в палату лікарі і виявили, що вона померла. Ну і заключення, те, що не витримало серце. Серцева недостатність.
А як ваш дідусь? Як дідусь, йому 87 років, саджає помідори, збирає помідори. Дякую йому за підтримку, він золота людина. Ось він? Так. Що він каже про ваш вибір? Він переживав, він казав, я впевнений, ти зробиш правильний вибір. Не критикував, підтримував, і я йому дуже вдячний, люблю. Це неймовірно, тому що дідусь, він же ж як очевидець багатьох історичних подій. Я вам от це такий, я ніде про це не писав, от розповім. Мій дідусь, він ніколи не йшов на поводу в комуністичної партії. Його завжди туди закликали вступити, щоб стати керівником. Він 48 років відпрацював головним інженером в автодорожній службі. І він в один період свого життя приїхав машиною до пам'ятника Леніну і хотів його знести. І от 28 вересня 2014 року я йому позвонив близько 12 ночі, кажу, Анатолій Степанович, включіть телевізор. Кажу, архітектор Олійник поставив пам'ятник ідолові в Харкові, і Олійник Дмитро його зніс. От. І він спочатку не вірив, але коли я йому привіз такий шматок, він в шоці був. Ви знаєте, а хотіла вас питати, звідки ваша ця проукраїнська позиція? Тепер я розумію, тут слова зайві. Якщо ви зростали в такій родині, де це все вспадковувалося фактично з дитинства, тут все стає зрозумілим. А маю ще два питання. Що стосується вашого бажання бути тренером, зважаючи на вашу травму, чи зможете ви повернутися до цієї мрії? Я, напевно, зможу десь в років 60 повернутися, тому що я вже завершив публічне управління та адміністрування МАУП. І я планую далі займатися тим, щоб допомагати відбудовувати країну. А вже вважаю, що надам свій досвід дітям вже в похилому віці. Так що так. Мрія створити ось цей путівник. Для ветеранів, які отримали поранення, що має бути в цьому путівнику і чим ми, як суспільство, можемо вам допомогти? Насправді цей путівник вже зроблений, я його надаю в шпиталі, Харківський шпиталь. Завдяки керівнику цього шпиталю ми напрацювали систему, от коли поранений його направляють в шпиталь, то коли він уже стабільний, йому дають цей довідник, де чітко, просто, простими словами написано, що ви маєте при собі мати там форму 100, потім замовити військовій частині довідку там 5, повідомити медчастину свою, що ви знаходитесь на лікуванні, для того, щоб одразу вас внесли в систему і ви почали отримувати виплати. Тому що коли людина знаходиться на лікуванні, їй мають нараховуватись виплати. От, воно вже все працює, у нас вже 34 ветерана, яким вдалося допомогти і як отримати виплати, і як отримати групу інвалідності і соціальний пакет, тому що людина, яка втратила ногу або руку, вона на це заслуговує. Тому що вона, наприклад, працювала на СТО там зварювальником, а без руки як вона буде працювати? Ну, це теж треба розуміти, як військовослужбовці після повернення з передової будуть жити. Ну, якщо не буде якоїсь фінансової підтримки або соціального якогось пакету, то ми будемо бачити дуже негативні наслідки, тому що ветеранів можуть використовувати різні люди. Цього путівника не було у вас, і виходячи з власних викликів, ви вирішили посприяти? Ну, от я просто переніс свій досвід на папер. Люди, які користуються ним, ветерани, що вони кажуть? Їхня зворотня реакція? Ну, вони дуже вдячні, і в мене така була вимога до кожного з них, щоб коли вони от пройдуть цей шлях, вони також допомагали іншим побратимам, тому що я вважаю, що це правильно. Я дякую вам за незламність, за те, що робите, і за те, що вірите в незламне місто Харків, яке ви так палко захищали в лютому 22-го року. Дякую вам, Дмитре.